Мене звати Світлана Балацька. Народилася я у Львівській області, що на Західній Україні. Вже друге десятиріччя живу і працюю у Кракові. Не маючи художньої освіти, я самотужки опановувала різні техніки малювання. І в 2016 році з'явився мій перший витвір. Свої полотна я створюю під впливом почуттів та емоцій, використовуючи різні художні і природні матеріали та їх поєднання. Люблю об'ємні текстури, структурні фарби, тому охоче працюю з піском, кавовою гущею та камінням. В моїх роботах присутня і поталь. Картини, створені мною, є результатом особистого бачення світу, в якому збережені дух волі і прагнення краси. Я є учасником 36-го сезону міжнародного британсько-українського конкурсу «Golden Time Talent». У 2022 році брала участь у аукціоні українського мистецтва «Галерея та український дім Ксанаду» у Варшаві. У 2023 році беру участь у аукціонах «Young Polish Gallery Варшава». А сьогодні хочу презентувати вам свою роботу під назвою «City in Silver and Gold», створену у 2020 році за допомогою змішування акрилових фарб та піску. Це місто майбутнього. Місто поринає сріблясті сутінки та промінчики сонця, що ховаються за виднокрай, де-не-де виблискуючи на шибках багатоповерхівок, не дають йому поринути цілковитий сон. Поволі спалахує світло самотніх вуличних ліхтарів і поодиноких вогників у помешканнях. Так і в нашому буті. Що би не відбувалося з нами, які сутінки чи смуток нас не спіткали, завжди є промінчик, який пробивається крізь пітьму. Це світло надії. Надії до відродження, надії до перемоги, надії до життя.